Пізніше ми дізналися, що мій тато був у полоні у росіян в підвалі декілька днів. Прекрасне українське місто, воно майже зруйновано. Сім'я українських художників. Зараз ми живемо у північному Уельсі, у дуже живописному містечку, яке має назву Нефін, на березі Ірландського моря. Але обставини, за яких ми опинилися тут, хотілося, щоб вони були інші. І з того дня ми відчували себе ніби у страшному сні і не могли прокинутися від цього. Опинилися наче в новій реальності. Ми опинилися тут, і ці художньої точки зору надзвичайні краєвиди. Місцеві люди зустріли нас настільки щиро, з добротою. Ми були приголомшені. Я пам'ятаю, як в перші дні в нас не було художніх матеріалів, і Ясмін взяла нас з собою у такий квест-подорож. Ми їхали з ферми до ферми. І люди, місцеві люди, яких ми бачили вперше в житті, ділилися з нами художніми матеріалами, пензлями, полотно, олія, фарби. Все це було ввечері. Ми приїхали сюди, в нашу студію, і ми мали всі необхідні матеріали для того, щоб розпочати роботу. Коли ми прибули сюди, в Нефін, це був перший краєвид, який ми побачили з нашого вікна, і він мені дуже сподобався, тому я вирішила його зобразити в гобелені. Тут ми вивчаємо техніки різні, я вчуся у людей, безпосередньо це допомагає мені спілкуватися з ними, вивчати мову. Також це дуже прикольно бути в спільноті, тому що люди дуже близько один до одного, вони допомагають один одному. І це також робить мене щасливою, робити те, що мені подобається. І також я вчусь багато чого тут, навіть у ткацтві. Найбільший бар'єр і найбільші складнощі – це було важко. І от що цікаво, валійський, англійський для нашого українського вуха, його набагато легше сприймати, бо тверда «р», наприклад, взагалі я бачу багато збіжностей між українським і валійським народом. Вони теж, як і українці, вони виборювали право розмовляти своєю мовою, вони мати свою культуру, свої традиції, свою мову. І як і українці, нам порадили мені слухати валійську музику, і мені ми переклали через Google Translate це як одна з таких найвідоміших традиційних пісень валійського народу. Вона має назву «Імаогіт». І це в перекладі «Ми ще тут». Що б не сталося, ми ще тут. І вона має той же самий дух, драйв, натхнення, які мають українські пісні, як, наприклад, дуже багато збіжностей.
Наша історія, вона відрізняється від історії багатьох українців, хто трохи інша. Але я можу сказати, що війна за цей рік вона стала невід'ємною частиною кожного з нас, який зараз там. Тому було дуже важко, коли втратили зв'язок з мамою і з близькими Саші. Кожен день ти перші. Я гадаю, що перші місяці месенджери, телефони всіх українців вони виглядали однаково. Ті самі питання: як діти, де ви, чи ти в безпеці, все нормально, як батько, як мати. Отакі були смски. І для нас це було, коли ми почали працювати тут, можна сказати, було полегшення в емоційному сенсі, бо це якось відволікає тебе, і з іншого боку це допомагає, бо з кожної виставки ти маєш змогу надати якусь частку і якось звідси допомогти тим, хто там. Живопис дивитись, ніж про нього щось розповідати. Але взагалі мистецтво – це те, що дає мені спокій, те, що допомагає мені відчувати, що я живий. Бо наше життя, воно досить стрімке. Ми, як метелики, з самого народження направляємось до свого особистого персонального полум'я, в якому ми в один день зникнемо. Тому життя дуже швидкоплинне, і це для мене це мій спосіб сказати цьому світові дякую. Тож я намагаюся це робити через своє мистецтво. Я маю друзів, які зараз безпосередньо беруть участь у бойових діях. Це мої колеги з археології. Багато з них перші дні війни пішли на фронт. І також я читаю новини, що деяких з них ми вже втратили, і це дуже важко усвідомити, що ти знав цю людину, спілкувався з нею, був на якихось конференціях, мав якісь спільні теми, а тепер його немає. Саша була зі мною, я був з Сашею, мама, ми намагалися допомагати один одному і полагатися один на одного. Але війна, вона зараз є невід'ємною частиною нас, наших особистостей. І це відчувається не навіть так, ти відчуваєш це завжди. Завжди воно там на підсвідомості таким камінчиком лежить. Коли ми починаємо коли ми починаємо говорити про війну, це дуже важко, і за вікнами одразу темніше. Але персонально у нас з Сашою дуже символічна і дуже гарна новина. Я хвилююся, коли кажу. У нас є лавочка, там маленька така дерев'яна. Мабуть, це містечко, незважаючи на те, що з нами трапиться, воно завжди буде в наших серцях, бо там, на цьому особливому для нас місці, перед Сашою, це кохання мого життя. Я дуже тебе люблю. Надихаєш мене, ти завжди зі мною. Ми дуже багато вже пройшли. Я не знаю, яка то буде лавочка, але ми будемо стареньким дідусем і бабусею і сидіти на якійсь лавочці
Може на цій, а може на якійсь іншій. Десь я дуже тебе люблю. Я наче освідчився ще. Тому ми дуже вдячні за всю підтримку. Кожній і кожному, хто зустрівся на нашому шляху, бо ми зустрічали лише любов, турботу, піклування і дружбу, справжню дружбу.